Старенька і ржава Побєда. Для когось це просто брухт, а от для Михайла Прудникова – жива легенда. И когда меня друзья увидели на ней, что я еду, они говорят: ты сумасшедший, зачем такие дрова купил? Ну, реально получается, я видел вперед и увидел, что она может быть красивой и интересной машиной. Півроку старання автівка, якій більше півстоліття, виглядає не гірше за сучасну іномарку. От этих машин сплошной позитив, потому что когда находишься за рулем этой Победы, ее любимая дорога – это брусчатка, там, где все современные машины, у них отпадает торпеда. Та полюбляє Михайло не тільки вітчизняні ретро-автомобілі. В його колекції є і представники німецького автопрому, і американці. До кожного екземпляра він ставиться як до людини. Ну вот мы с сыном, когда приходим в гараж, с каждой машиной нужно поздороваться. Не поздороваешься, она тоже будет плохо себя вести. Своїх красунь, як сам він їх називає, Михайло пестить і плекає, і не збирається розлучатися з жодною з них. У меня есть заветная мечта, наоборот, не развивать это направление больше, а собрать их все вместе, то есть что-то вроде как музей сделать. Що ж, чекатимемо запрошення до музею. Анна Труфанова, Сергій Зивко. Деталі.